Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Через 3 місяці у Зеленського закінчаться повноваження і ми потрапимо у конституційну кризу. Всі його рішення стануть нелегітимними і це є дуже погано, пише військовий Віталій Купрій. Як фахівець у галузі конституційного права я останнім часом розмірковую, як вийти із цієї ситуації, пропоную для обговорення наступний варіант. Все ж таки, провести вибори і президента, і Верховної Ради одночасно. Для цього заручитися підтримкою наших західних партнерів, у першу чергу США, Великої Британії, Німеччини, сусідніх країн, але краще і всього Європейського Союзу. Знайти міжнародну IT-компанію, яка б розробила додаток до смартфону, комп'ютерну програму, який би дозволив голосувати громадянам України як всередині країни, так і за кордоном, як в тилу, так і на фронті. Голосування відбудеться після ідентифікації особи на кшталт банку ID. Дія цифровий підпис. Для осіб, які не вміють користуватися смартфонами або не мають цифрового підпису або не має доступу до інтернету, організувати можливість голосування на виборчих дільницях за пред'явлення паспорту чи іншого ID. У цьому випадку результат моментально буде відображатися у системі, як при голосуванні на смартфоні, і щоб актуальні дані бачили усі. Головне тут, щоб голоси рахували не в Україні, а на серверах розробника програмного забезпечення під контролем як Української Центральної виборчої комісії, так і представників країн-союзників. Чесність і прозорість, і відсутність можливості фальсифікації – основне завдання. Окремо розробити можливість подачі документів для висування кандидатів у депутати і президенти онлайн, щоб кожен військовий або вимушений переселенець мав змогу реалізувати своє конституційне право і голосувати, і балотуватися. Зрозуміло, що це складний процес виборів, практично не маючи аналогів у світі, але чому не бути першими? А якщо війна ще буде 5 чи 10 років, чи будемо ми терпіти Єрмака з Татаровим? Їм то, чим довше війна, тим вигідніше. Хто не хоче, той шукає причини, а хто хоче, шукає можливості. В коментарях зазначають або новий президент, або уряд національної єдності, або імпічмент. Анастасія Михальниченко в той же час пише наступне. Зміна вищого командування ЗСУ відбувається швидко і це не дивує, бо новий головком хоче працювати зі своїми людьми. Не хоче обговорювати місце проживання рідних нового головкома, бо сам Сирський віддавна служить у ЗСУ на командних посадах, тож говорити, що московити зможуть якось маніпулювати ним, не виходить. Інша справа, що Сирський не має такого авторитету, який мав серед військових Валерій Залужний. Як на мене, велике значення має дивна пристрасть найвеличнішого до нового головкома, адже призначивши влітку 2021 року на цю посаду офіцера, який був підлеглим Сирського, Нелог щось вже мав на меті, що саме, чи хотів він провокувати протистояння у вищому командуванні ЗСУ саме в той час, коли почали надходити перші повідомлення про високу можливість вторгнення. Це стало відомо в липні, і в липні ж відбулося призначення Залужного на посаду головкома. Чи не конспірологія це? Можливо, але схоже, що план московитів Київ за 3 дні мав спрацювати. Але, очевидно, найвеличніший не стратег у 2021 році примудрився з призначенням головнокомандувача ЗСУ, поставивши на чолі армії офіцера, який під час гострої фази протистояння з московитами виявився занадто самостійним, а саме це не влаштовує не до Наполеона, адже він чи Єрмак зовсім не мав бажання бачити на чолі людину, яка далеко не завжди виконує безглузді вказівки, особи, що ніколи не вчила військову справу і 4 рази ухилялася від призову, створивши ставку найвеличніший, зрозумів, хто з вищого командування ЗСУ точно виконувати його вказівки, і результат цього ми побачили. Те, що зе-влада не роздумувала і надалі цькувати, Валерія Залужного, очевидно, найвеличніший ІКО продовжать опалити на нього всі провали, починаючи з непідготовки до широкомасштабного вторгнення московитів. Тому нехай вас не вводить в оману нагородження Залужної теплі обійми, бо це як поцілунок Іуди. Слідкуйте за дописами безглуздої, вона вже натякнула на продовження. А ще згадайте про закриту зустріч Залізнояйцевого з так званими журналістами. Навіщо було запрошувати тих, хто має доносити до суспільства інформацію, заборонивши їм розповідати про те, що почули? Думаю, це очевидно позитивним писакам видали вказівки, що і як розповідати суспільству про генерала Залужного. Щоб знищити повагу людей до нього, тож безглузда, позитивні і ще одна ланка, яка невдовзі додасться СБУ, вже грабуть лапками на старті. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом!